Привіт-привіт! Друзі, промайнув всього місяць, а ми вже дуже за вами скучили. І раді поділитися всіма новинами, що відбулись в церкві Спасіння за травень. Місяць видався досить цікавим, тому почнемо з чогось теплого та особливого. Першою подією став сімейний семінар у Радомишлі. Захід відвідали пари, що тільки почали своє подружнє життя або бажали оновитися у цьому. Програма семінару складалась з вивчення біблійних принципів сімейного життя, практичних порад щодо життєвих ситуацій та відповідей на запитання. Сім'ї змогли відновити близьке спілкування, зміцнити стосунки, а на завершення всіх чекав романтичний вечір. Це дуже благословенний час, який дозволяє нам ще більше з'єднатися один з одним, більше пізнати свого партнера, що він любить, що не любить. Ми оновились, як у нас, в наших відчуттях, і мені здається, що я якби не заново, а більше, ще більше покохала свого чоловіка. І благодарю організаторам, вам, пастору Ірі, пастору Сереже. Мені дуже подобалось і дуже благодарна. Наступним гучним заходом став виїзд левітів нашого об'єднання. Прийшов він у Фаворі, що у Радомишлі. Служителі отримали майстер-класи з вокалу, музичного аранжування та звукорежисури, брали участь у тематичних інтерактивах і завершили вечір хвалою та поклонінням. Це був час спілкування, обміну досвідом та укріплення у служінні. А наймасштабнішою подією місяця стала молодіжна конференція. 2 роки минуло з останнього подібного заходу, і ми з нетерпінням чекали на цю зустріч. Конференція тривала протягом дня у 3 блоки. За цей час відбувся благодійний ярмарок, концертна програма, молитва за Україну, ток-шоу на актуальні теми та ще багато цікавого. Захід відвідало близько 800 людей, що приїхали з різних куточків країни. З них 48 покаялось, а 26 вперше були на подібному служінні. Проводили круті конкурси, ярмарки, тенісний турнір, проводили фіфу, якщо хто знає. Був дуже великий ажіотаж, людям дуже сильно сподобалося. І видно було, як дійсно Бог торкався молодих людей. І я вірю, що це стане такою відправною точкою для багатьох у прийнятті рішень, у змінах в житті. Було видно, що молодь за цей нелегкий період війни змінилася. І вона стала більш голоднішою до Бога. І більш така, знаєш, ой, що вона спрагла по цим речам. І тому це дуже круто. І я знаю, що в нашій країні є майбутнє. Тому що якщо в нас така молодь, значить в нас дійсно є майбутнє. На благодійному ярмарку вдалося зібрати понад 17 тисяч гривень. Ці гроші будуть передані на закупівлю амуніції для наших бійців. Тому дякуємо кожному, хто взяв участь у зборі. Традиційно пройшло і щомісячне водне хрещення, де 39 людей приєдналися до членів церкви, а на недільних служіннях покаялися ще 83. Вітаємо всіх, хто долучився до нашої церкви. Ми продовжуємо згуртовуватись, щоб допомагати тим, хто має потребу. За травень продуктові набори отримали 230 членів церкви, 100 переселенців, а також близько 200 людей із Мощуна та Бородянки. 120 людей одержали необхідні речі, 70 родин переселенців пральний порошок, миючі засоби, посуд, постільну білизну та новий одяг. За травень Церква Спасіння роздала близько 12 тонн матеріальної допомоги. Привезли продуктові набори та засоби гігієни 70 членам церкви з інвалідністю та здійснили 29 адресних доставок паків для лежачих, які не є членами церкви. 39 сімей з дітьми отримали допомогу для своєї малечі. Це підгузки, гігієнічні засоби та дитяче харчування. 350 дітей з Вишневого і Бородянки одержали яскраві гумові чобітки. Також в лікарні Бучі передали хірургічне обладнання та медикаменти. Загалом на лікування нужденним видано матеріальної допомоги на 99 тисяч гривень. Церква активно допомагає нужденним на територіях, прилеглих до лінії фронту. Ми передали 270 буржуйок у Запорізьку та Донецьку області, 100 на Сумщину та 270 на Херсонщину для мешканців зруйнованих будинків. Друзі, я зараз знаходжусь в Херсонській області, і ми знаємо всі, яку катастрофу ми зараз переживаємо в цьому регіоні. Хочу сказати, що Церква Спасіння не стоїть осторонь, вона вже тут, в Херсонській області, і вона вже діє. Вже люди отримали генератори, отримали продуктові набори, речі, все для того, щоб пережити цей критичний термін, поки доїдуть інші волонтери, поки держава забезпечить всім необхідним. І вже зараз ми оцінюємо наслідки, ми вже шукаємо будинки, які можна відремонтувати, і вже плануємо, як ми це будемо робити. Тому я вдячний всій громаді Церкви Спасіння. Нагадаємо, що вже зовсім скоро відбудуться літні табори для дітей, молоді та підлітків. І в рамках підготовки в Мацфафор були зроблені оновлення. Закуплений новий посуд, кулер для гарячої води, оновлена апаратура у великому залі та багато іншого. Все для того, щоб сезонні відпочинки були максимально комфортними та приємними.
І наостанок біля храму зробили нову сучасну розмітку для паркування. Завдяки цьому кількість місць збільшилась на 25, а паркування стало значно зручнішим. Сонячний травень подарував нам заходи, які ще довго грітимуть наші серця. Віримо, що попереду нас чекає ще багато всього цікавого. Друзі, користуючись нагодою, хочемо подякувати за те, що берете участь у житті нашої церкви і її добрих справах. Дякуємо кожному за десятини, молитву, підтримку та любов. Бажаємо Божих благословінь та побачимось вже зовсім скоро. До зустрічі!